що я можу сказати? Отако можна зробити. Що, нікого нема? Ану, отако видно? Ану, іди дивись. Ану, давай, бо я тут... Добре так видно? Та добре буде видно, вроді, але... Що там видно, лише одну нитку, блін, твою? І все, і видиш, близько типу... поставив, так от, а? Типа того. Та то так і треба, аби одну нитку було. Ну, то все. Все, коротше, то... То я знімаю на YouTube, я потім закину. Не треба матюкатися. Не треба матюкатися, це саме головне. Що я вам можу сказати? Я вам можу виміряти зараз, у мене тут є на цій штуці сантиметри. І то є розріз... Півтора сантиметра, так як я і казав. Цікає трохи людям. Півтора сантиметра розріз. І ми то зараз знімемо на ютубчик. То не в тім діло, що я би знімав на ютубчик, але я хочу різні рубрики, різне то все, що прокати краще, розумієте? Та ті реклами, во. Бо я нині дрова рубав. Рубав дрова. І тепер треба витягнути шви. То вже пройшло відео 4. Ти будеш розрізати? 4 дні. А? Та я нитки розрізаю, як розрізати. Що буду розрізати? Нитки розрізати. Я думав, що ти тут хочеш того розрізати. А я, ну то як розрізати? Зашивав, тепер розрізати буду? Живодер. Ви тут дядько такий бородатий, такий трохи дурний. Ти робиш щось таке, о, таке, о. І ще ніхто навіть це не дивив, ні? Ні. Ну просто всі не представляють, що тут таке. Видите, він хотів собі випхати там таку пластину має. Пластину, а титанову шрубочку має. Хотів її випхати, йому не вийшло. Саморіз титановий. І він знову зашив його. А так. Одна є, але то всі просто дві нитки докупи злипли. Як і судати? Спірту, тільки спірту. Ось усього? А як ж? Тут просто ніхто повинен не знає, що таке ось усе, щось таке говорить, думає, що таке. Якісь селюки. Ось усе. Дивись, то ніхто всі не дивив, я взагалі. Все собі? Все бухати пішло, певно. Субота, Саня, да, субота. Так, субота нині всі. Все, бачите, видите? Витягнув я, короче, то ту хрень, нитку. Але, по-моєму, все-таки я зашвидко витягну. Аби мені потім рана не розійшла. А ти замотаєш? Та я то замотаю. Але я просто. Ніхто сі на такі... Так. А де ти вату дів? Вату, бінт, вату. Давай сюди. Я продемонструю цей кинжал, запхаємо на місце. Коротше, кинжал тупий як срака. Я думав, що таке остре, що як самурайський меч, то неправда. Брехнято все. Так, да, і вони отако в лікарні людей нищить, отако, блін. Знущаються отако. Аби всі люди мучили, блін. Та чого мучились? В лікарні не мучаться, в лікарні. Не, аби з'яли, скоро взяли, шух! Розрізали в лікарні знеболюючого вгатять, і все. А. Та й притискають. Знеболюєш. А може комусь болить потім його? Ще після тої операції, якщо шарив. А я після операції болить. Що може там боліти? Як що? Нічого не болить. Може відходи. А я від чого відходи? Так від чого? Від операції? Відходи є відходи, тут відходів нема. Є. Але дивись, ніхто навіть не дивиться, обше. Ну то навіть не дивлять, я їм обше. Що? Якісь трохи юри. Так, я їх всіх там буду в інстаграмі дивитися, як не мене сі дивлять. Але є там. Не, нібито не знають, що Плотник знімає. Працює на канал, блядь. Палямар ТВ, блядь, знімає. Та, спеціально, ви що, не знаю, подивіться мої відео в ютубі. Тамка є зйомки. Срач. Блогер. З Польщі чи зі Львова?
Блогер з Львова. Ти типа з Польщі, але ми... Так, блогер з Львова. Але ми львівські там пацани. Там все подивиться і все узнаєте. Так, а що то, як ти має зав'язати? В одну сторону. Як сука. Так не підтримувати? Як що? Та розріж. А що ти такої мотаєш щось? Коротше, зараз зав'яжу. Один раз ти все. Це взагалі. Ну тут дивіться, не кажемо і сюди. Подивіться на макі, якщо не хочете дивитися на що. Коротше, все. Для ютубу у мене все рівно відео буде готове, я собі зберу по кусочкам, можна буде навіть по цим кусочкам, я зараз загружу у ютуб. А ну будеш бачити, у мене буде більше переглядів, ніж те на інстаграмі. Так, добре. Асистент, прошу. Ватку, бінт і спірт, і кінжал беріть зразу. А. Все готово, прошу. Так, ну що я можу сказати? Операція по операціям я мастак, я батю шив пару раз, так що... думаю, я навіть в цій операції допустив помилки попередні. Оскільки я мав різати там, де вже було розрізано, а я думав, що я сильний мудрагел. І розрізав з боку, бо думав, що там шрубка цілий рік мацав, навіть не рік, а цілих 2 роки мацав, і думав, що шрубка в 2 сантиметрах далі. Ну, приблизно. А на самому ділі це не так. Тому, думаю, було прикольно, бо я розрізав, 1,5 сантиметра розріз, і, в принципі, глядачі якісь були, от, було щось 30 глядачів під час проведення. І після того ще 20 додавали. Зараз не знаю, скільки там, 60, 70, 80 переглядів. Ось. І зашив я взагалі ідеально, бо я, в мене розріз був 1,5 см, я наложив аж 2 шви, можна було один наставити, але я наложив 2. Ну і, коротше, зараз я оце замотав, а у... понеділок, можливо, я піду в лікарню, зроблю рентген, і з рентгеном вже почну, можливо, почну нову різку, але коли мені привезуть шуповер, бо шуповер, знаєте, нині то є проблемна штука. Зараз люди працюють, а я шуповер собі купувати не буду для такої справи, у мене YouTube ще скільки бабок не заробляє. Ось. Ну і в майбутнє, коли буде десь... надіюсь, що у 2021 році буде прем'єра відкриття клубу «Будь реальним», інформаційного клубу. От. Я думаю, що я там ті всі рентгени показував, свої малюнки, куди я їздив, то все, що я знімав, от відео, то все, концерт. Думаю, що я це все зможу зробити. Якщо я цього не зможу зробити, то я відложу ще на пару років. І так до кінця життя, поки я то не зроблю, розумієте? Бо то треба ще стати жолудьовим мільйонером раз. Ну, треба, коротше, зробити дуже багато проєктів. Дуже багато. Проєктів є дуже багато. Я навіть не знаю, чи всі люди виживуть до того часу, до тих проєктів. Так, бо є такі вже старші люди в мене для проєкту. От, і я не знаю, чи вони доживуть. Ну, нічого. Будемо до других людей приміряти проєкти. От, проєкт «Будь реальним» — це є проєкт не одного дня, не одного місяця, не року, не десятиліття. Цей проєкт розчитаний на мінімум як 100 років. От, тому така штука. Думаю, якщо я файно постараюсь, то я помру, а проєкт буде далі існувати. Ну все, тосі Україна і поїхали далі.